На календарі 7 липня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 4 хвилини, захід о 20 годині 48 хвилин. Тривалість дня 15 годин 43 хвилини. Місяць у Овні, йде 21-ша місячна доба. Сьогодні імені відзначають Іван, Петро, Яків, Антон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 7 липня Івана Купала – давнє свято літнього сонцестояння, яке уособлює розкид сил природи. У численних слов'янських міфах Купало виступає як бог достатку та врожаю, плодючості, радості, згоди та любові. Як і на Горпини, цей день доповнюється обрядами купання, співами, танцями і взагалі веселощами. За народними спостереженнями, коли кроти нарили високі купини, буде тепла і ясна погода. А зараз якою буде погода 7 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 46%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 26 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 26-31 градуса тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 1996 році, а мінімальна 11,5 градусів тепла у 1979 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 7 липня? Овни. День несе подвійну характеристику. У першу половину дня будьте обережні. У комерційних справах слід уникати активних дій і невиправданого ризику, так як ваше фінансове становище знаходиться в нестійкому стані. У другу половину дня ймовірний успіх у професійній діяльності. Тельці. У цей день слід уникати активних дій, невиправданого ризику, спокус. Не виключені загострення відносин з сім'єю або сварка з друзями. Увечері знайдіть час для відпочинку або улюбленого заняття. Небажано вживання спиртних напоїв. Близнюки. День сприятливий і принесе душевну рівновагу, проте в комерційних справах слід уникати активних дій та невиправданого ризику. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. Не варто робити важливих вчинків, які спричинять за собою негативні наслідки. Раки. Сьогодні вас буде оточувати загальний спокій та лінь, але радості і невдачі стануть чергуватися, тому не розслабляйтеся. Знайдіть час для відпочинку. Леви. У першу половину дня будьте обережні при нових знайомствах або в спілкуванні зі сторонніми людьми. Уникайте колективної роботи. Швидше за все, сьогодні ви не зможете направити громадську думку в потрібне вам русло. У комерційних справах слід уникати активних дій. Діви. Агресивність, невірна оцінка ситуації або необачні обіцянки можуть призвести до ускладнень в роботі або особистому житті. На службі слід бути вкрай обережним і уважним. Це не найкращий день, щоб думати про кар'єру. Сьогодні краще не втручатися ні в які суперечки, так як вас зможуть зробити винним. Терези. День підбиття підсумків. Ймовірно, сьогодні ви відчуєте небувалий прилив сил. Намічені плани, контакти з партнерами, особисті зустрічі принесуть удачу і згодом можуть стати певним фундаментом для просування службовими сходами. Особливо сприятливою буде друга половина дня. Скорпіони. День спокус провокацій. Можуть збутися самі неприємні перечуття. Будьте обережні в словах та вчинках. Не беріть участі в сумнівних заходах. Не приймайте пропозиції маловідомих людей. У всьому дотримуйтесь почуття міри. Стрільці. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. У комерційних операціях слід уникати активних дій. Не варто робити важливі вчинки, які потягнуть за собою негативні наслідки. Вам належить відстоювати свої погляди. Козероги. Сприятливий день для спілкування з колегами та начальством, звернення до державних установ. Сьогодні ви цілком можете розраховувати на успіх у вирішенні своїх проблем. Велика ймовірність деякого підвищення фінансового стану. Водолії. Сприятлива активність у роботі, планування нових справ та завершення розпочатих. Не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні деталі. Багато самотніх водоліїв зустрінуть свою половину.
Риби. День освоєння нових знань, отримання інформації, цілеспрямованої діяльності. Якщо ви будете діяти планомірно і послідовно, то ви зможете добитися успіху в самих різних областях, виключить метушливість і нестійкість у поглядах. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!